Пасхальне тридення. Великий четвер. Ісус з учнями святкує єврейську Пасху. Перед вечерею Ісус омив учням ноги. Під час вечері взяв хліб, розламав і дав їм зі словами: «Це тіло моє». Даючи учням чашу з вином, промовив: «Це кров моя, чиніться на мій спомин». Так Христос встановив таїнство Євхаристії і священства. Після вечері Ісус пішов у оливний сад і молився там на самоті. Після молитви Ісуса схопили і відвели на суд до первосвященника Каяфи. У Великий четвер під час урочистої Євхаристії священник омиває парафіянам ноги. Він виражає свою вдячність священникам за їхнє служіння. Після Євхаристії тіло Ісуса переносять до символічної темниці. Велика П'ятниця. Юдейські старшини відвели Ісуса до представника римської влади Понтія Пилата. Пилат приговорив Ісуса на смерть. Римські солдати бичували Ісуса, одягли йому на голову вінок з колючої тернини, поклали на плечі важкий хрест і змусили йти на Голгофу. На цій горі Ісуса розіп'яли. Через кілька годин Ісус помер. Йоанн і Йосиф з Ариматея зняли тіло Ісуса і поклали до гробниці. У цей день ми беремо участь у літургії Господніх страждань. Під час літургії читається мука Господня. Центральний момент літургії – поклоніння Христу, як вираз любові і вдячності Ісусу за наше спасіння. Після літургії тіло Ісуса переносять до символічної гробниці. Велика субота. Велика тиша панує на землі. Тіло Ісуса лежить у гробниці. Ісус спустився у відхлань. Місце, де за єврейськими віруваннями перебували душі праведників, які очікували на остаточне визволення. Ісус спустився до них, аби розбудити їх від сну і принести радісну звістку, що небо вже відкрите, і вони можуть увійти туди з ним. Ми також входимо в цю тишу і молимося перед гробом Господнім у тиші серця. У ніч суботи на неділю ми беремо участь у пасхальній вігілії. Починається вона з літургії світла. До темного храму вносять освячене нове світло Пасхалу. Під час літургії слова згадуються найважливіші події з історії спасіння, створення світу, історія Авраама, вихід з єгипетського рабства, а також обітниці пророків. Ми чуємо з Євангелія про воскресіння. Під час пасхальної вікілії часто відбувається хрещення. А після завершення – освячення кошиків з великодніми стравами.